там ряд фундука. Технічна колія 10 метрів. Тобто всього метрів. З тої сторони там ряд фундука. І ще уплотнення. Ну, тут цікаве, я кажу, я пройшов, зняв всі горі. Тут, може, десь попадеться один. От, для того, щоб набрати крону. Обрізав два рази, обрізав його на обратний ріст. Підняв штам. Я бачу на обратний ріст, не зрізали час. То ви обрізали 40 сантиметрів, 30 сантиметрів. 40. На обратний ріст, це може після граду. А він кинув, бачите, ногу вирішив кинув. Після граду, а то вже не потрібно. Бо я зірвав з нього горіхи. Другий почав гнати друге цвітіння. Uh-huh. Щось, зараз друга волна буде, він щось пустить. Ось вже почав пускати. Тому що підріжую. Є така форма, що йожик. Я думаю, що такі треба пускати кущом. Uh-huh. Отакі дерева. Це хороший горішок. Один лишився, що в ньому горіха було море. Це так само. Два гектара сада і саженців героя Небощика Рудника. Це все з Рудницької сторони? Це так, це від Рудника. Цікаво, я дивився, що тут, мабуть... То вам привіз же довезти, чи ви їздили до нього і брали дівчат? Ні, я давав людину, моя людина їздила туди з Жидовцем. Відбирали іменно саженці тих дерев, які... були ужасні. Я заплатив хороші гроші, заплатив за них, як за двохлітку, але саженці були ужасні. Хоча вони прижились 100%, дав хорошо їм, полив та все. Але вони нерівномірні, то більше, то менше. Ну така сама картина. І таким самим путем я ще життя не взяв.